Окупанти всіляко затягують розгляд апеляції на арешт кримського татарина Едема Бекірова. Захист несправедливо затриманого російськими спецслужбами готувалися оскаржувати його арешт сьогодні, але так званий Верховний суд Криму несподівано скасував засідання. Адвокати впевнені, окупанти за 2 тижні псевдослідства так і не змогли довести провину Едема Бекірова. За словами Олексія Ладіна, тяжкохворому Едему Бекірову лише кілька днів тому вдалося передати усі необхідні йому медикаменти та матеріали для перев'язок. Тепер захист домагатиметься, аби Едема Бекірова перевезли із загального блоку Сімферопольського СІЗО до медсанчастини. Ну и защита сейчас направила жалобу во всевозможные инстанции для того, чтобы изменить эту ситуацию, чтобы его перевели в медсанчасть и для того, чтобы, собственно, провели медицинское свидетельствование привлечения специалистов. Потому что та справка, которая имелась в материалах дела, когда ему избирали меру пресечения, справка врача-психиатра, да, о том, что у Бекирова нет психических отклонений, и он может содержаться в следственном изоляторе, в общем-то, ничего общего с действительностью не имеет. Нагадаю, мешканця Новоолексіївки Херсонської області Едема Бекірова окупанти затримали при в'їзді в Крим 12 грудня. Його звинуватили в незаконному придбанні, зберіганні і перевезенні боєприпасів і вибухівки. Абсурдність цих обвинувачень очевидна. 57-річний Едем Бекіров – інвалід першої групи. Він хворіє на цукровий діабет, у нього ампутована нога, а навесні минулого року чоловік відновлювався після складної операції на серці. Йому встановили 4 шунта.